Вітаю, ви дивитеся лайв-студію «День» на сьомому каналі. Мене звати Іван Герасимчук, і попереду на нас чекає три насичених інформаційних години. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Розпочнемо з актуальної та гарячої теми, що не зникає з шпаль та усіх засобів масової інформації уже добу. Кабмін схвалив санкції проти Білорусі, але остаточне рішення за РНБО. Про це поспілкуємося відразу з двома експертами по черзі. До нас доєднається Юлія Осмоловська, вона дипломатка та виконавчий директор Інституту безпеки Східної Європи. Пізніше поговоримо і з Антоном Кучухідзе, він політолог-міжнародник. Я нагадаю, що учора стало відомо, що Кабмін схвалив введення санкцій проти Білорусі, і протягом місяця санкційний список передадуть на розгляд Ради національної безпеки і оборони. Зазначимо, що проєкт постанови було схвалено без обговорення, тому на засіданні Кабінету міністрів не озвучили нові подробиці. У матеріалах на сайті уряду санкційного списку немає. Українська сторона має намір вести санкції з урахуванням рішень Ради ЄС про обмежувальні заходи проти причетних до фальсифікації виборів президента Білорусі в 2020 році. Київ готує санкції через порушення прав людини в Білорусі, репресії і насильницьке придушення мирних протестів, тортури, а також незаконні затримання, у тому числі громадян України. Згідно з постановою, санкції проти Білорусі відповідають вимогам захисту національних інтересів України. Нагадаємо, з серпня 2020 року Європейський Союз ввів вже 4 пакети санкцій проти Білорусі, в тому числі секторальні, які торкнуться експорту основних видів продукції Білорусі. Крім того, під персональними санкціями ЄС знаходиться і керівництво силових відомств країни – нелегітимний президент Олександр Лукашенко і інші особи. І що цікаво, Швейцарія слідом за ЄС США розширила санкції проти Білорусі за примусову посадку рейсу Ryanair у травні та арешт журналіста Романа Протасевича. Нині ж маємо на зв'язку першого експерта, це Антон Кучухідзе, він політолог-міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Антоне, вітаємо вас, дякуємо, що вітаю разом з нами. Ось, власне, засекречений поки що список санкцій, які вже погодили в Кабміні. Як ви вважаєте, Антоне, які там умови можуть бути санкцій проти Білорусі? Ну, я думаю, що тут глобально Україна приєднується до підходу Європейського Союзу щодо санкцій щодо окремих особистостей, які приймали участь якраз таки у придушенні мітингів. В принципі, та інформація, яка є в засобах масової інформації, навколо цієї інформації якраз впирається ось в цю історію. Якщо казати про адекватність цих умововидів від засобів масової інформації, то вони мають підґрунтя, адже на початку, коли почались протести в Білорусі, то президент Зеленський підтримав народ Білорусі, їх демократичні права та свободи, Європейський Союз це підтримав. І, відповідно, Україна почала вести політику щодо тих подій в рамках якраз таки власної Конституції, тому що Україна, згідно Конституції України, є демократичною державою, визнається право громадян на мирне зібрання, відповідно, президент України не міг підтримати якісь там силові методи вирішення тих політичних проблем, які були у Білорусі. І, по-друге, враховуючи, що ми достатньо глибоко інтегровані з різними партнерами в різних форматах, членами Європейського Союзу, то, відповідно, були і спільні заяви, і Люблінський трикутник робив спільну заяву щодо недопустимості якраз таки застосування сили. Тому я думаю, що тут, скоріш за все, більшою мірою буде саме політичне питання. Теж було написано в різних джерелах, що там можуть в тих санкціях бути питання, які несуть не лише політичний, а й безпосередньо безпековий аспект з точки зору захисту національних інтересів, то я думаю, що це лише з часом ми дізнаємось, якщо рішення не буде повністю засекречене, коли воно буде прийнято. Тому що ну там же ж різні заяви від різних чиновників лунають білоруських щодо України, щодо подій в Україні, і відповідно держава Україна на офіційному рівні теж має реагувати там інколи
деякі чиновники собі дозволяють такі паралелі, що нехай Україна в себе розбереться, потім буде щось коментувати. Ну, подібні речі, вони зрозуміло, що для офіційного Києва вони є неприйнятними. Антоне, от, власне, маємо ще до вас питання. Ось поки що чуємо про нові і нові санкції від різних країн і от в тому числі від України. На вашу думку, це такі просто заяви, чи все-таки ці санкції матимуть якусь дію? У серпні буде рік, як перші санкції застосували до Білорусі. Власне, чи мали вони хоч якийсь ефект? Ну, треба розуміти, що Білорусь всіма силами буде протидіяти санкціям, якими б вони сильними не були, наприклад. І тому тут, скажімо, не можна очікувати, що там за один рік санкцій там політична влада в цій державі змінить там поведінку. Якщо ми згадаємо історію, то декілька разів Білорусь була під жорсткими санкціями, і все одно вона знаходила лінії комунікації. Тому я думаю, що з приводу якраз таки Рейнер літаку, там якийсь там потужний тиск, ми побачимо. Все решта будуть санкції проти фізичних осіб. Буквально на днях я бачив офіційну заяву прем'єр-міністра Білорусі, де він сказав, що з європейськими партнерами і фондами ті програми співробітництва там по кредитуванню або по іншим галузям вони не зупинились. Тому треба розуміти, що є політичні санкції, є економічні. Тобто економічно поки що не так сильно душать Білорусь по одній простій причині, що вони, ну, я думаю, що західні партнери розуміють, якщо вони почнуть реально душити на санкціями Білорусь, то там же ж поруч Російська Федерація, яка розкрила обійми і чекає поглиблення союзної держави. Тому тут ось такий баланс. Тобто політично показують, ми з вами не згодні, однак це не означає, що треба там державу просто на нуль помножити, вибачте за сленг, з економічної точки зору. Тому що всі прекрасно розуміють, надзвичайний тиск західних партнерів призведе до одного, що Росія збільшить вплив в цій державі. Антоне, чекаємо з нетерпінням вже на рішення РНБО і на оприлюднення списку цього санкцій. Побачимо, які, власне, про які умови там йде мова і чи будуть вони дієвими. Антон Кочухідзе, політолог-міжнародник, з нами був на прямому зв'язку. Дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, що спілкуємося про прийняті Кабміном і рекомендовані до впровадження санкцій проти Білорусі слідом за Україною і Швейцарія. І за США розширюють санкції проти Білорусі за примусову посадку Рейнер у травні та арешт журналіста Романа Протасевича. Уряд Швейцарії додав до санкційного списку 78 осіб та 7 організацій. Заходи набули чинності вже вчора. Швейцарія вперше запровадила санкції проти Білорусі у 2006 році на знак протесту проти порушень верховенства права та прав людини. Напередодні до четвертого пакету санкцій ЄС проти режиму Лукашенка приєдналися 6 країн. Нагадаємо, 4 червня Рада ЄС затвердила рішення заборони білоруським авіаперевізникам польоти у повітряному просторі ЄС та використовувати аеропорти країн Євросоюзу. Нині ж маємо на прямому зв'язку Юлію Осмоловську. Вона дипломатка та виконавчий директор Інституту безпеки Східної Європи. І нині маємо нагоду задати їй кілька питань. Юлія, вітаємо вас. Цікаво почути вашу думку, власне, чи можуть бути ці санкції від України стосовно Білорусі дієвими? Чи це просто політичне рішення, яке Україна мала би зробити? В принципі, Україна зараз знаходиться у досить складній ситуації, тому що ми знаємо, що в економічному сенсі тут є взаємозалежність. І Україна так само залежить від білоруського імпорту, як і Білорусь залежить від того експорту, який направляє в Україну. Хоча, якщо брати в абсолютному розмірі, то у випадку запровадження санкцій і жорсткого погіршення економічних умов між двома країнами, Білорусь страждає більше, ніж Україна. Однак Україна так само несе певні втрати. Тому
для нашого політичного керівництва у процесі формування цих санкцій виникає досить непросте завдання. Тобто, з одного боку, потрібно їх запроваджувати, це має узгоджуватися з загальною лінією на ужорсточення санкцій з боку Європейського Союзу, в тому числі це стосується приєднання до політичних заяв Європейського Союзу по Україні, по Білорусі, перепрошую. А з іншого боку, потрібно витримувати цей економічний баланс, щоб не поставити економіку України в досить скрутне положення, коли буде відчуватися дефіцит тих продуктів, які традиційно надходили від Білорусі. Я зараз маю на увазі і продукти нафтопереробки, і мінеральні добрива, і інші речі, які бітумні суміші, які Україна експортує з імпортує з Білорусі. Юлія, а про які конкретно санкції може йти мова з боку української сторони? Або ж поки що немає цілого списку, його не оприлюднили, бо в Кабміні без обговорення прийняли рішення? Ну, ми ж не знаємо, ми не бачили ці публічні документи. Можна лише передбачити, що поки йде мова про точкові санкції, тобто щодо конкретних компаній, щодо конкретних персоналій, а не секторальні. Коли вводяться вже секторальні санкції, це має значно більший масштаб і дійсно буде мати суттєвий негативний вплив, в тому числі і на економічні потреби України. Тому я можу сказати, що, напевно, на цьому етапі українське політичне керівництво якраз буде використовувати такий підхід, як запровадження точкових санкцій щодо конкретних компаній, конкретних осіб. Ну, а вже коли ми можемо побачити цей список, можна буде аналізувати з приводу реального обсягу втрат, які несе українські компанії, українські контрагенти, і що це може означати для Білорусі в фінансовому та на економічному сенсі. Юлія, а якою може бути реакція Білорусі на санкції від України? Наскільки серйозною для нашої країни? Реакція від Білорусі ми знаємо, вже бачимо по тим заявам, по тим діям, які зробила політичний режим Лукашенка щодо України, що вони перейшли межі розумного. І це вже знаходиться на межі абсурду, тому що йде звинувачення і в нелегальних поставках зброї, у діяльності терористичних диверсійних груп, які Україна начебто спонсорує чи бере участь на території Білорусі і інші речі. Тому тут позиція Лукашенка, його режиму буде визначатися тим, наскільки ці втрати від запровадження санкцій щодо України можуть бути компенсовані за допомогою російських фінансових ресурсів. Ми знаємо, що принципова така готовність з боку політичного керівництва Росії є. Вони заявляли про те, що будь-які санкції, які отримає Білорусь, російська сторона буде намагатися компенсувати, ну, принаймні, санкції, які йдуть від Європейського Союзу, в тому числі те, що запроваджується щодо України. Однак розмір цієї допомоги ми так само не знаємо. Тобто тут ситуація, де немає переможців, це точно ситуація, в якій втрати несуть всі сторони, які долучаються до цього процесу. Юлія, дякую вам за вашу думку. Почули висновки експерта, дипломатки і виконавчого директора Інституту безпеки Східної Європи Юлії Осмоловської. Щодо пакету санкцій, який готує до Білорусі і Україна, чекаємо на затвердження від РНБО, воно має відбутися за місяць. І тоді вже будемо бачити, чи буде відповідною реакція Білорусі, і які втрати може понести Україна, якщо такі відбудуться.